Майже 2 кілограми золота у звичайній поштовій посилці, виявили львівські митники. У паперовій коробці з Великої Британії було 8 банок із фарбою. Золоті злитки найвищої проби були заховані на дні. Орієнтовна вартість знахідки – 1 800 000 гривень. Це не виключено, що злитки мають історичну цінність. Отримувач посилки поки що невідомий. Причетність громадянина Британії до злочину встановить суд.